Наше місто сьогодні в жалобі. Проважаю в останній путь солдата Супруна Сергія Анатолійовича. Спочатку активних дій агресора він був мобілізований снайпером, стрільцем в ході тривалих боїв і в ході контрнаступу ворога. Він отримав поранення, несумісне з життям. Це війна, і ми проважаємо в останній путь нашого солдата Супруна Сергія Анатолійовича.